Маршович зреагували на наші звернення і сьогодні присутні тут у нас в селищі Кострижівка. З приводу, будемо казати, роботи чи вести, щоб цього сказати, ліквідації цукрового заводу Хрещатик. Тому є Ярослав Дмитрович, голова, заступник голови обласної державної адміністрації Заярчук Ярослав Дмитрович, а всі інші прошу повернути свої, щоб ви бачили. Всім доброго дня і спокійної роботи. На відповідно до вашого звернення 1 квітня було утворено згідно доручення робоча група, яка зараз присутня тут. З метою розгляду і організації розгляду вашого звернення. В робочій групі наступні особи. Перш за все, я директор департаменту регіонального розвитку обласної державної адміністрації, заступник голови робочої подорожі Віктор Олексійович, заступник начальника управління, начальник відділу економіки, управління соціально-економічного розвитку департаменту регіонального розвитку, секретар робочої групи Постолаті Оксана Валентинівна, начальник відділу з питань розвитку місцевого самоврядування та управління з питань децентралізації Базюк Оксана Павлівна, головний спеціаліст юридичного відділу апарату обласної державної адміністрації Бабій Ірина Іванівна, начальник Кіцманського управління головного управління державної фіскальної служби Чернівецької області Булавка Тетяна Миколаївна. Головний спеціаліст відділу взаємодії з правоохоронними органами та оборонної роботи апарату обласної державної адміністрації Георгатій Василь Петрович, голова Заставнівської районної державної адміністрації Тітер Юрій Васильович, начальник відділу продовольства та аграрного ринку департаменту агропромислового розвитку Петрощук Іван Миколаївич, заступник начальника головного управління Держгеокадастру Чернівецької області Пижівський Сергій Петрович, головний спеціаліст відділу контролю водних ресурсів та атмосферного повітря Державної екологічної інспекції Пантелюк Тетяна Васильівна, депутат Кострижівської селищної ради Площанський Петро Михайлович, заступник начальника управління, начальник відділу фінансового забезпечення з питань персоналу та діловодства управління екології та природних ресурсів Савчук Андрій Іванович, начальник відділу розгляду звернень та забезпечення діяльності комісії з питань розгляду скарг у сфері державної реєстрації, управління державної реєстрації головного територіального управління юстиції Ткач Олександр Васильович, перший заступник начальника головного управління Держпродспоживслужби Чернівецької області Дмитровський Лазар Георгійович і заступник директора департаменту начальника управління доходів та взаємодії з об'єднаними територіальними громадами Чупля Ілля Георгійович, але з нього так представитись, будь ласка. Я начальник відділу взаємодії з об'єднаними територіальними громадами, нам доручено відповідно провести засідання робочої групи Кострижівської об'єднаної територіальних громад, що, власне, ми сьогодні будемо намагатися зробити. Ну, а далі випрацювати ті чи інші пропозиції, подати їх виконуючому обов'язки голови адміністрації, виключно в межах чинного законодавства, виключно в межах повноважень, якими наділені ті чи інші. Ніякого іншого тут буде не може. Які пропозиції щодо організації нашої роботи сьогодні? Ну, я пропоную, Ярослав Дмитрович, я трошечки введу курс справи з приводу першу чергу тих вимог. Зачитаю і трошечки, щоб всі були обізнані, бо ми вам залишили на столах 6 папочок
можете поінтересуватися, там все нормально, стресно, все зрозуміло, можете ці папочки навіть з собою забрати для опрацювання. Тому я думаю, я би трошечки розказав про те, чому такі проблеми створені, чому у нас іншого варіанту не було, бо ми знаємо, що ви всі зайняті, і я вам кажу щиро, я вам дякую, що ви приїхали, бо ну, просто ці проблеми створювалися на протязі декількох років. І чому вони не вирішувалися? Перше, позиція да. Надати слово ще представники міського комбінату. Є, я запросив. Ще хто має, я думаю, бажання виступити. Ще бажаючи, щоб ми спробували. Петро Михайлович Площанський, і є у нас люди, які працювали на цукровому заводі. Є головний наглядач і бувший, який працював на цукровому заводі, є голові технологи, які знаються на технологію, знають про тих, будемо казати, матеріалах, які залишилися на сьогоднішній день, і що може бути після того, як просто почнеться неправомірна або правомірна це вирішувати не нам, ліквідація металоконструкції, все остальне. По декілька хвилин дати їм, а після того, як ви скажете. Є ще пропозиції. Значить, я вас ще раз закликаю. Ми спокійно хочемо почути ситуацію. Так? Окремі моменти реагування члени робочої групи можете висловлювати сьогодні. Якщо потрібно буде щось доопрацьовувати, щось так, то ми маємо розуміти, що є те, що треба допрацювати. Як то йдеться? Добре. Час, будь ласка, скільки. Ну, я думаю, за 10 хвилин я справлюся. Будь ласка. Ну, по-перше, я хочу повідомити вас, що прийшовши на посаду у 2015 році у листопаді місяці, то, що було до мене, я сказав, я не беру уваги, починаючи від 2015 року, з 1 січня 2016 року, я зустрівся з керівництвом цукрових комбінатів Хрещатик, який був тоді. Рішення навіть не з керівництвом, а представником власника. І розказав, що все, що було, що ви там платили, не платили, мене то не інтересує. З 1 січня 16-го року ви мали виконувати і платити те, що мали за оренду землі. На сьогоднішній день комунальна власність, земельна ділянка комунальної власності, на якій розміщені будівлі споруди суперкомбінату Хрещатик, становить 42. І ми, вони не платили, платили нам по 108 тисяч гривень, а фактично мали би платити 138 тисяч. Цілий 16-й рік ми з ними судилися, були суди різні. Подали вони в господарський суд, після того господарський суд прийняв рішення своє. Ми подали в апеляційний суд роз'яснив, згідно роз'яснення, що є закон про запобігання економічної катастрофи, який прийнятий у 2014 році, що вони повинні платити за оренду землі не менше 3% від нормативно грошової оцінки. І почали ми тоді з іншого боку. Було таке роз'яснення, не бачачи розуміння, писали ми і в прокуратуру, листи, є відповіді, зверталися ми і в нашу фіскальну службу, листи, ніхто до уваги не брав. Тому ми прийняли були рішення звернутися в Службу безпеки України на цей перший лист, який у вас є в папках. І Служба безпеки відреагувала згідно законодавчих актів, які на той час діяли. Вони врахували, що є 4 мільйони, на той момент 4 мільйони 425 тисяч 789 гривень. Там у таблиці воно є. Далі. Після того вони направили обласну фіскальну службу листа. Був призначений обласною фіскальною службою проведена перевірка, донарахували певну суму коштів по цукровому комбінату Хрещатик, які нам не сплатили. На основі їх, але саме головне, яку суму вони
нарахували, ніхто нам до відома не поставив. Зверніть увагу на лист Постижівської селищної ради, в якому ми написали виконуючому обов'язку начальника Шпаку фіскальної служби, ми вже переписувалися з ним. Прочитайте, будь ласка, його уважно, ми в цьому листі вказуємо. Тому що ми перший раз звернулися, він нам дав відповідь, що вони не можуть нам надати таку інформацію, скільки нараховано боргів по тій причині, якщо немає згоди керівництва цукрового комбінату Хрещатик, вони нам ту інформацію надати не можуть. Ми їм пишемо цей лист в кінці. Ми, по-перше, це є обмеження виконкому Кострижівської селищної ради, тому що на основі закону про місцеве самоврядування в Україні ми ведемо контроль. А як нам нести контроль, якщо ми не знаємо, скільки нараховано до нарахованого боргів? Неможливо. На цей лист фіскальна служба нам відповіді так і не дала. Між іншим, бачите, що ми відправляли заказним листом з повідомленням. Медики не знали, скільки було нараховано. Але після нарахування цукровий комбінат Хрещатик звернувся з позовом до Чернівецького окружного адміністративного суду про те, щоб відмінили, будемо говорити, акт перевірки, як такий, що там процедурно було фіскальну службу щось порушено. Я не можу сказати, що там було порушено, але і запропонували, і в цьому рішенні є позовна заява цукрового комбінату Хрещатик. У цій позовній заяві ми аж дізналися, коли нам направив окружний адміністративний суд, ми узнали, що було донараховано 5 265 тисяч 122 гривень. Тільки після цього ми узнали, що така сума донарахована. На основі того акту нам було сплачено близько 1,5 мільйона боргів по Кострижівському комбінату за оренду землі. Все остальне до сьогоднішній день в цьому окружному адміністративному суді ще іде. Рішення окружний адміністративний суд ще не прийняв. І досить дивною ми надали пояснення. По-перше, в поясненні ми абсолютно можете перечитати пояснення, які ми надали окружному адміністративному суду міста Чернівці. Ми, проаналізовавши цю всю ситуацію, ми чітко виявили, скільки на сьогоднішній, на той момент, а це станом на 1 вересня 2017 року, цукровий комбінат заборгував згідно нормативної грошової оцінки, яка є. І між іншим, останні сторінки у вас у папці, там є досить добре видно, що там є стоїть нормативна грошова оцінка по всіх 4 земельних ділянках. І порахувати 3% не складає ніякого. Ви собі можете порахувати і ви зараз визначите. Це стане на 1 вересня 2017 року. Ну, Бог з ним. Мали би, по крайній мірі, вже, якщо ми їм повідомили, вони продовжували, починаючи з 1 вересня 2017 року, продовжували так само сплачувати. За 2018 рік цукровий комбінат Хрещатик, ви знаєте, що до 1 лютого повинні подавати декларації про оренду землі. Подають декларації, як собі подають. Фіскальна служба приймає ті декларації до розгляду, занижені декларації. І оце продовжується до сьогоднішнього дня. На сьогоднішній день по розрахунках Кострижівської селищної ради борг по цукрокомбінату Хрещатик складає 5 мільйонів гривень, це не точно. Але ми не маємо права нараховувати. Ми хотіли, щоб обласна фіскальна служба вивела цей борг згідно нормативної грошової оцінки, який згідно виписки Держгеокадастру про нормативну грошову оцінку, щоб вивели реальну суму і щоб ви знали реальну суму, хто це має робити. І от у нас, узнавши, що буквально тому 3 неділі назад, що помінявся власник,
цукрового комбінату Хрещатик. І почав, приїхала нове підприємство, нова фірма. Будемо казати, власник поміняв свій власник 90-го року народження, жіночка стала. Приїхало підприємство з Краматорська вирізувати металолом по комбінату Хрещатик. По-перше, я, наприклад, на сьогоднішній день я ніяких документів не маю. По-друге, є, зараз я надам слово пану Петру Михайловичу, на сьогоднішній день на території цього комбінату Хрещатик є багато, будемо говорити, промислових, як правильно сказати, товарів чи промислових відходів, які впливають на і будуть впливати на навколишнє середовище. І при тому всьому, що борги по землях комунальної власності є і великі, і ми поставили слідуючі вимоги, тому я хотів би перейти до вимог і обговорити їх по цих нюансах, які є. Перше, ми просили Чернівецьку обласну державну адміністрацію, обласну раду створити комісію. Дякую, що ви приїхали. Друге, бо ми це вирішити самостійно не можемо. Друге, просити дану комісію визначити коло винних осіб в систематичному недоотриманні коштів до селищного бюджету на протязі періоду, по крайній мірі, від грошової оцінки землі з 2013 по 2019 рік і притягнути до відповідальності, незважаючи на прізвища і посади. Це було прийнято на нашій сесії селищної ради. Ми два рази проводили збори. Хтось за це повинен нести відповідальність. Третє, запропонувати керівництву цукрового комбінату Хрещатик погасити заборгованість по орендній платі за користування земельними ділянками по чотирьох номерах загальною площею 42-43. Четверте, запропонувати керівництву цукрового комбінату Хрещатик перезаключити договори на оренду земельних ділянок згідно нормативно-грошової оцінки землі. Запропонувати керівництву ТОВ «Цукровий комбінат Хрещатик» проінформувати мешканців громади про перспективи розвитку підприємства або його перепрофілювання, а також оприлюднити проєкт реконструкції чи іншу документацію на демонтаж, яка передбачена чинним законодавством. Шосте. З метою забезпечення інвестиційної та рекреаційної привабливості території рекомендувати керівництву «Цукровий комбінат Хрещатик» укласти угоду селищною радою про збереження димової труби, будівель і споруд – це є історична пам'ятка. Сьоме, вимагати від керівництва ТОВ «Цукровий комбінат» збереження існуючих інженерних мереж на протязі всього періоду «Цукровий комбінат» будував будинки для своїх працівників. Весь поселок, той, що ми проїхали, всі двоповерхові будинки будувалися для працівників цукрового заводу, п'ятиповерхові будинки. Вся інфраструктура, школи, садочки, лікарня наша, водовідведення стикалося на очисні споруди, які були при цукровому комбінаті Хрещатик. На сьогоднішній день, якщо ця інженерна інфраструктура не буде збережена, що буде, що робити тим жителям, тим, які проживають в цих будинках. Далі. По Стрижівському селищному голові спільно створеної комісії Чернівецької адміністрації, Чернівецької ради, обласної ради вирішити питання з очисними спорудами, це, що я сказав. Дев'яте. Просити Чернівецьку обласну державну адміністрацію створити комісію для перевірки правильності перереєстрації. Ну, можливо, неправильно тут сформульовано, бо ми не знаємо всі ці нюанси, чи перереєстрації, чи переходу цих правовласників. Ну, я не знаю. Рекомендувати керівництву цукровий завод Хрещатик, цукровий комбінат Хрещатик не розпочинати демонтаж обладнання та інших металкових конструкцій до оприлюднення висновків вище згаданої комісії. Ситуація дивна виходить. Дивна з тої причини, що буквально раптово, за місяць часу у нас було два підприємства. Було ЗОВ «Цукровий комбінат Хрещатик» і підприємство «Хрещатик А» сільськогосподарства.
раптово, можна сказати, моментально, в один той самий день, якщо не в день, то там різниця день-два, перереєструвалися ці два підприємства. Підприємство, ну, ми не будемо, просто це для інформації. Хрещатик Агро, взагалі власник на Кіпрі знаходиться. Це підприємство тут перереєстрували в Донецьк, власник знаходиться в Донецьку. Це така моя інформація. Що стосується, щоб не затримувати ваш час і вашу увагу, я би хотів зараз надати слово Петру Михайловичу Площанському, який це, він працює, щоб ви знали, у Дністровському заповідник Дністровський каньйон. Він знає це більше. Після того надамо інформацію головному технологу, буквально на декілька слів, і головному механіку, який знає ці нюанси. А далі будемо обговорювати. Прошу, Петро Михайлович. Шановні члени робочої групи, ми питання задаємо після всіх виступів чи після кожного? Так, можна. Будь ласка, я вам відповідаю. Після всіх, можливо, зараз якась інформація. Дана ситуація виникла через неясність дії нового керівництва цукрового заводу, тому що не зрозуміло, що там має робитися далі. Приїхали бригади починати вирубувати обладнання на металолом. А що повинно бути далі, невідомо. У процесі роботи на цукровому заводі нам приходилось неодноразово виїжджати на інші заводи, де цей процес вже пройшов вирізки обладнання металолому. І після того лишались одні руїни, розбиті лабораторії, розбиті цехи, понищене обладнання, криші знищені і так далі. Тому ситуація зразу стає ясна, що може тут можемо отримати після вирізки того металолому. Тому стався такий спротив. Паралельно до того, що там є ще й борги. Тоді дві ситуації. Перша екологічна, що металолом – це відходи. Так? Обладнання перетворюють в металолом, то це відходи. Але в обладнанні є ще й інші тверді промислові речовини, матеріали, які теж стають відходами. Якщо за відходи металолом платять гроші, то за відходи інші відходи вже треба самим платити гроші. Тобто треба утилізувати ті всі відходи, які утворюються при ліквідації заводу. А саме основне – це відходи особливої небезпеки. Це кислоти, ртуть, мастила, ну і інші хімічні речовини, яких є на заводі доволі достатньо. І згідно законодавства, я так розумію, що повинні бути любі роботи проводитись по проєкту. Повинен бути проєкт, якщо це за ліквідація заводу, то проєкт ліквідації, якщо процес демонтажу, монтажу нового якогось там реконструкції, то це має бути теж проєкт. В проєкті чітко вказується, як проводиться процес, як поводиться з відходами, як проводиться процес демонтажу, щоб була збережена техніка безпеки, аби вони не завалили конструкцію на себе, ті працівники. Проєкт повинен пройти оцінку впливу на довкілля. І ця оцінка впливу на довкілля повинна вказати, що там можна робити, а що не можна, куди дівати всі відходи з першої, другої, третьої, четвертої категорії небезпеки. Це все повинно бути присутнє. Це така складова екологічна. Друга складова економічна. Ну, я говорив спочатку, що не зрозуміло, що ж має бути далі. До сих пор так і не ясно, мені, наприклад, не ясно, що має бути далі на цій території. Чи руїна бетонних цих решток, чи залишиться там будівлі і буде якесь нове виробництво, чи просто територію заберуть обладнання і далі цехи передадуть назад селищну раду, чи здадуть самі в оренду, чи знайшуть якесь там виробництво. Реально це територія цукрового заводу знаходиться на березі Дністра і досить інвестиційно і рекреаційно приваблива. Тут можна дуже багато починати різне виробництво. Починаючи від переробки сировини для виготовлення товарів, продуктових товарів, тому що в нас область така більш продуктового напрямку, і заводів по переробці сировини сільськогосподарської вже майже не залишилося. По-моєму, тільки в Чернівцях щось там є, переробляють тільки фрукти на
а овочезарінка робить. Тобто є можливість переробляти сільськогосподарську продукцію, є можливість виробляти будь-яку продукцію, від будівельної до побутової. Тому що на заводі знаходиться добрий десяток таких цехів, приміщень, з яких, якщо вичистити то обладнання, що вони хочуть зараз робити, залишаться ті цехи, ті приміщення, які можна використовувати під цехи, а навіть під міні-заводи по виробництву любої продукції. Третя сторона – це рекреаційна територія. Знаєте, що в останній час в цілому світі, і в нас теж вже тут є, якщо Віктор Олексійович може підказати, це рекреаційна привабливість місцевості. Тут селище знаходиться на березі Дністра. Дністер дуже має великий потенціал рекреаційної привабливості. На території Дністра, вже в межах області, навіть є деякі місця, де зроблені бази відпочинку. Так само і тут можна, якщо не робити переробку продукції, можна робити відпочинково-санаторний комплекс. Дуже багато тут, використовуючи старі приміщення, використовуючи дуже багато, там є таких котлування збетонованих, що можна використовувати як під вирощування риби, так і під басейни, і під інші види діяльності. Можна тут робити відпочинковий комплекс, рядом Дністер, з усіма з басейнами, з прогулянками по Дністру, з плавами і так далі. Тобто інвестиційна привабливість цієї місцевості висока. Я не знаю, навіщо власники, так розумію, хочуть цього-навсього перетворити в руїну. Це в їхніх інтересах, якщо вони дійсно власники, а не просто приїхали хапнути металолом і втікти. От я би хотів просити комісію рекомендувати власникам, просити власників, щоб вони або вклалися, або залишилися цілим, забрали тільки обладнання, тому що вони є власники того обладнання, і вони це мають право, але щоб не валили ферми, не валили вікна, двері, бо то теж металеві, щоб це все не рухнуло під відповідною погодних умовах. Це те, що я хочу сказати. Дякую за увагу, яке питання можуть бути. Дякую. Ми ж так, щоб ми всі розуміли, що є суб'єкт господарювання, і ми втручатися в роботу суб'єкту господарювання можемо зі словами рекомендувати, просити і іншими речами, так? Тому наглядову раду взяли до вас, було б там взагалі гарно, так? І є перспективи розвитку і тому подібне, так, які ви бачите, але є і бачення того, хто є власником зараз даного об'єкту. Так, рекомендації – це добре. То, що ви сказали, так само має місце, особливо по ВДН, і вам зараз підготують і скажуть, як воно має бути. Так, далі у нас хто? Пригуб Михайло Матвійович, головний механік цукрокомбінату Хрещатик, бувший цукрокомбінату Хрещатик. Будь ласка, Михайло Матвійович. Да, я хотів би сказати декілька слів, може не так, як спеціаліст, інженер даного виробництва. Хотів би зауважити на те, що все-таки більше всіх інтересує не дальніше, як там буде проводитися демонтаж, а більше інтересує все-таки, як, що ж буде з цим підприємством у дальнішому. Якщо власник, який заходить на територію селищної ради, орендує участок землі і повинен проводити політику, не економічну політику, пов'язану безпосередньо з громадою, яка проживає на цій території. Якщо, допустимо, повноваження, допустимо, державних структур, які вважають, що все-таки власник, він самий головний на території, особиста моя думка, і громада скаже, що ні, на території власних громада. От. І в даному випадку громаду обіжає вже від 13-го року, як зауважив товариш голова. Чи зараз пан треба казати. І не тільки це, бо тому що це обіжена громада. А власники, які передають основні фонди, які колись виробляли валову продукцію, якої зараз не вистачає у державі, дири в бюджеті, вона була бюджетно утворююча,
На цьому підприємстві працювало чуть не 13, та не чуть, а точно, бо я знаю, що 13 сіл, з 13 сіл звозили людей. Ну, реально, може, це зараз так неможливо, тому що технологія пішла вперед. Ну, одначе, було таке. Сезон виробництва, завод тільки з заробітної плати відчисляв порядка 500 тисяч, це при курсі 8, в місцевий бюджет. І це були гроші, які йшли на розвиток не тільки території, а і на розвиток області, як території, і відрахування в державний бюджет в місто Київ вони йшли. На даному етапі йде мова про те, що власник приїхав порізати, здати і поїхати. Якщо, тому що ніхто не знає, ніхто не має інформації. Якщо вже голова не має інформації, то що ж ми можемо говорити? Громада може виступати зараз як настоящим власником. І особиста думка громади, вона на сьогодні формується так, що в завод ніхто не заїде і не заїде. Тому що власником на території є люди, які тут проживають. Тому що я розумію, що структура, державна структура, державні чиновники, вони не можуть, тому що закон не дозволяє. Громаді дозволяється все, тому що громада на сьогоднішній день обділена. І так. Так що, ну, в цьому я би хотів би так бачити. Ну, реально, як би то не було, це логічна думка, і воно завжди так повинно би було бути. Заходить товариш на підприємство. Да, безумовно, економічні показники у першу чергу. Бо тому що повинні бути якісь інвестиційні привабливості, то все остальне. Основні фонди, які зараз існують на території підприємства цукрового заводу Хрещатик, основні фонди. Частково ті, що зношені, да, можна їх треба частково демонтувати. От, може їх останавлювати, можливо, тому що існує думка, що цей завод вже все. Його встановити невозможно. Ну, допустимо, я так подивитися, от флагман цукрової промисловості, який належить одній особі, може знаєте, Крижопільський цукровий завод, Гайсен, Цивільська. Не зараз флагманами стали, а ці заводи побудовані набагато раніше, ще панами польської шляхти. Хоч тут теж побудовано у час 1912 року, але це ще молодше, якщо просто так звертати на це увагу. Так що при бажанні, при хотінні, хотіння у громади є. Якщо інвестор, який заходить для того, щоб щось тут зробити, допомога з сторони громади може бути. Якщо інвестор прийшов здати металолом, вибачте, ніхто не заїде і не вийде. Все, дякую. Проданий це буквально попередній власник. Прийшов попередній власник. Я не можу сказати точно. Ні, та приватизувала, це десь був рік, коли перший не приватизував. Без кінець 90. Да, тут було один час, було на щастя інвесторів, які хотіли працювати. Ну, в одному руслі якось там, як кажуть, ворожка ворожила, в ту сторону пішли. Ну, в ту сторону пішли і пішли по стороні якраз металоутворення. Ясно. Поля Іванівна, Барків. Головний технолог цукрового комбінату, яка знає технологічні особливості і ті матеріали, які на сьогоднішній день можуть вплинути і на навколишнє середовище. І звертаю увагу, що дощовими водами можуть змитися територія цукрового комбінату прилягає до самого Дністра. І не забувайте про те, що 30 кілометрів нижче по Дністру водозабір на місті Чернівці. Будь ласка, Олега. Так, як вже сказав Михайло Матвійович, наш завод самі старіші рахувати тут на Чернівецькій області 1912 року. Дуже велика шкода, що ніхто не купив його з метою його відновити. Завод колись був самий передовий в Україні. Ми відправляли свою продукцію в Африку. Кристал виробляли ідеально, що люди тільки хотіли нашого цукру. І за останній рік, я скажу, в 2011 році ми працювали, то було вироблено товарної продукції на 43 мільйони з лишнім.
Це ж великий дохід, що для селища, що для району було. А зараз дуже шкода, що ніхто не купив з метою його відновлення, як кажуть. Завод, помилка тут хибна, що завод не можна відновити. Все відновлюється. І тим більше, що в нас половина заводу, рахуючи до продуктового, майже на нових технологіях. Там лишилося продуктове відновити пару станцій і завод запускати можна хоч сьогодні, якби хто взявся за це. Ну а що з точки технології? Зараз шкідливо те, що в нас залишились хімічні реактиви. Хімічні реактиви такі, як формалін. Він випаровується, а самі шкідливі там альдегіди. Хто розуміється тут? При випаровуванні, якщо їх змити в воду, це дуже шкідливо. Лишилися мазут у нас, чари. Лишилися мої хімічні реактиви, такі, як я використовувала свинець, це тяжкі метали. Це теж шкідливо. Це треба знати, що вони з ними будуть робити далі. Багато дуже в виробництві використовувалося термометрів. І причому ртутних термометрів. Бо ртутні термометри, хоч ви зараз скажете, що можна було використовувати спіртові, але ртутні термометри вважаються більш точними. Через то ми використовували ртут. Яка подальша дія з тим всім буде? Оце нас цікавить. Давайте, можливо, запитання, а потім дамо вам слово вже. Які запитання, шановні члени робочого? Представників місцевих громад. Будь ласка, ще відповідь запитання, да, представників культури, потім не прозорість в нас завжди є кращою, чим у Тернопільщині, тому чим прозоріше і чим доступніше ви донесете думку, тим буде легше далі працювати. По-перше, щиро вам дякую, що ви нас запросили. Мене звуть Сергій Бабін, я юрист підприємства. Да. Якщо ви не заперечуєте, шановна громада, я передам російську мову, оскільки я дуже українську мову нашу поважаю, вона співуча, але ж так склалося, що більшу частину свого життя я розмовляв на російській мові, тому я обіцяю підіймати свій кваліфікаційний рівень рідної мови, але ж зараз мені дуже нічого не російська. Тому на рамках закону, тільки закону. Закон має вищу силу в нашому господарстві, ми декларуємо європейські цінності, ми декларуємо верховенство права, относимся своего государства к социальному, демократическому, поэтому руководствуемся только законами. Еще раз обращаю на вас ваше внимание. Ни эмоциями, ни желаниями, ни там хочу, не хочу, ни хорошим, плохим настроением, ни любовью или нелюбовью там, ближнему своему время поста всех призывающих людей. А именно закон. По состоянию на сегодня имеем папочку. Владимир Ярославович хорошо потрудился, действительно он собрал те документы, которые имеют место быть, они есть, мы их не отрицаем, однако они однобокие. Здесь документы, которые освещают только лишь одну сторону вопроса. Здесь нет документов, как то судебно-экономическая экспертиза. Я, кстати, все эти документы предоставлю, можно это даже занести в протокол, обязательно я на следующую встречу их все предоставлю для ознакомления уважаемым всем присутствующим. Так вот, здесь отсутствует постановление о закрытии уголовного дела. Здесь отсутствует судебно-экономическая экспертиза, которая установила, что это эксперт, лицензированный человек, который более 20 лет практики имеет. Он установил, что отсутствует задолженность по оплате земельного налога на предприятии за 2015 и за 2016 годы. Есть такая экспертиза, она сейчас находится в распоряжении окружного Черновецкого суда, где у нас имеет место быть рассмотрение административного дела как раз по этому факту. Эта экспертиза приобщена к материалам этого дела, и она будет здесь обязательно представлена для общего изучения. Кроме того, как формировался долг? Справедливости ради. Налоговый орган единственный в нашем государстве, который полномочен начислять и проверять порядок начисления налоговых обязательств и взимать эти налоговые обязательства. Это фискальная служба.
Так вот, фискальная служба доначислила предприятию, сахарному комбинату, налоговые обязательства в размере 3 миллиона 800 тысяч гривен. Со штрафами, точнее, прошу прощения, 4 миллиона 425 тысяч, я это не отрицаю. Со штрафами эта сумма достигла размера 5 миллионов 400 тысяч гривен. Она включала в себя следующие периоды: 2015 год, 2016 год полностью и 9 месяцев 2017 года. Предприятие, получив эти налоговые уведомления, обратилось с обжалованием, поскольку посчитало, что данная сумма была налоговых обязательств начислена необоснованно. Предприятие обратилось в административном порядке с обжалованием. Что такое административный порядок? Это предприятие имеет право, вышестоящий налоговый орган, обратиться с жалобой. То есть предприятие обратилось в ДФС Украины, высший налоговый орган в нашем государстве. И вот ДФС Украины, само пересмотрев эти налоговые уведомления, скостило предприятию, посчитав, что та незаконно доначислила 1,5 миллиона гривен. Полтора миллиона гривен сам налоговый орган скостил предприятию. Таким образом, остался у нас долг за 9 месяцев 2017 года, который предприятие погасило в бюджет в размере 1 700 000 гривен. Есть сегодня, мы затребуем тоже на следующее заседание, обязательно предоставим справку о том, что отсутствует налоговый долг предприятия. Отсутствует. Это компетентный, единственный орган государственный, еще раз обращаю ваше внимание, который компетентен выдавать такие справки. И люди, которые эти справки ведут, несут персональную ответственность, уголовную, вплоть до того. Так вот, мы эту справку предоставим, что отсутствует не только налоговый долг на сегодня, а есть еще и переплата в размере 1 700 000 гривен в бюджет. Эта справка будет предоставлена. Более того, по состоянию на сегодня, да, есть судебный процесс. Я всех приглашаю в этот судебный процесс, он открытый. Вы все можете поприсутствовать и удостовериться, что по состоянию на сегодня числится еще задолженность в размере 3,8 миллионов гривен. Но эта задолженность не является сегодня согласованной, поскольку она обжалуется в суде. Экспертам было установлено, что за 2015 и за 2016 год необоснованно были доначислены налоговые обязательства. То есть, дабы не тратить ваше время, я понимаю, много информации, может быть, она специфическая, юридическая, в общем, выражаясь простым человеческим языком, по состоянию на сегодня задолженности в бюджет нет, а есть переплата. Документы предоставлены будут. Но есть судебный процесс, да, действительно, есть суд. И если в судебном заседании будет установлено, что предприятие должно хоть гривну, хоть миллион, хоть 10, я ответственно заявляю, это тоже прошу занести протокол, мы эти обязательства выполним перед бюджетом. Мы открытые, мы адекватные, мы прямые, мы такие, какие мы есть. И мы всегда действуем по закону. То есть, по сути дела, это история прошлых лет, к которой сегодняшний собственник никакого отношения не имеет. Но я еще раз вам официально заявляю, что эти налоговые обязательства мы оплатим в полном объеме, если на то будут законные основания, а именно решение суда. Поэтому нам остается дождаться это решение суда. Я вам дам его реквизиты этого дела, вы можете все, это открытые все данные, источники, поприсутствовать, если вам это нужно. Может даже сельская рада делегировать своего юриста, который ознакомится с материальным делом. Но я знаю, что Владимир Ярославович присутствует в этом процессе, и он, в принципе, осведомлен обо всем происходящем, и я думаю, для него это не ново. Поэтому говорить о том, что есть какой-то долг, и приехали какие-то люди, которые хотят все вырезать, украсть и скрыться, это, мягко говоря, некорректно. Это неправильно, это несправедливо. Более того, опять же, руководствуясь высшим законом нашего государства, это Конституция Украины, она говорит о том, что право собственности в Украине, оно нерушимо, оно основное, оно самое главное, какое только может быть. И каждый волен распоряжаться своей собственностью так, как ему заблагорассудится. Если это, конечно, не попирает права и охраняемые законом интересы других граждан, в том числе и каждого из вас здесь сидящего. Поэтому по состоянию на сегодня мы имеем такую ситуацию, при которой есть собственник, законный собственник, которому третьи лица, назовем это так, в лице, кстати, органов местного самоуправления, которые наоборот призваны к
утвердить законность на своей территории. Но тем не менее, в лице органов местного самоуправления ему осуществляют всевозможные препятствия для распоряжения его имуществом. Это, кстати, влечет уголовную ответственность, по-моему, если я не ошибаюсь, 216 статья Уголовного кодекса Украины. А ты не сказать, я попросил бы с уважением ко мне относиться, поскольку я уважаю здесь всех присутствующих, и попросил бы относиться соответствующим образом ко мне. Я вас никак не обидел, ничто у вас не взял, денег у вас тоже не занимал, и должником вашим не являюсь. Поэтому прошу вас относиться ко мне с уважением, как и я к вам. Как сказал не совсем правильно Матвеевич, что это собственность громады. Вы немножко неправы. Можно я договорю? Я договорюсь, мы вас не перебивали, а потом отвечу с удовольствием на все ваши вопросы. Градус підвищується, від цього нічим ніком краще. Попросил бы оставаться всем цивилизованными людьми, мы пришли в рамках круглого стола пообщаться, поэтому давайте иметь возможность выступить каждому. Не совсем так. Активы предприятия, они являются собственностью предприятия, ни в коей мере громада, их прав на эти активы не имеют. Это так, маленькая ремарка. Что касается реанимирования завода, вот вы сказали, Ольга Ивановна, что завод был успешен, производил продукцию, был там флагманом в свое время. Это действительно так. Но мы живем в век сумасшедшего технологического прогресса. Сейчас, если ты там на полгода, на год, я как человек, представитель бизнеса, я юрист, но я обслуживаю бизнес и знаю некоторые, в том числе, аспекты и бизнеса. Если ты на полгода хотя бы выпал из процессов, все, ты уже отстал. Это в 17-19 веке можно было на лошадь запрячь и ехать себе, и никуда не опоздать. Сейчас прогресс с сумасшедшими темпами. Сейчас уже машина в космос улетела, а вы говорите. Я вас дуже прошу, давайте поки що не даємо. Завод з 2012 года проставлен, фактически заморожены все активы. Он уже безвозвратно отстал от того, рынок уже заняли, этот сегмент уже занят другими игроками. Они уже никого туда не пустят. Это раз. Необходимо было реанимировать это предприятие в то время, а он 2012 года убыточный. И в принципе сахарный бизнес, к сожалению, он убыточен сегодня. Но опять же я вам говорю, что да, есть игроки серьезные, крупные, которые инвестировали в это своевременно деньги, обновляли основные фонды, не теряли времени даром, и сегодня они лидируют, и они монополисты, и за ними не уходят. Что касается проекта демонтажа, я поэтапно сейчас подойду, постараюсь на все вопросы ответить, которые я чувствую не так в этом зале. Что касается демонтажа, опасности для окружающей среды и так далее, мы готовы предоставить доступ, создать комиссию из компетентных лиц, кто понимает, разбирается, дабы установить, есть ли там какие-то опасные там составляющие коллегиально. Если они есть, мы будем согласованно действовать дальнейшим образом, привлекать необходимых специалистов и так далее. Но мы, по имеющейся у меня личной информации, там таких опасных в таком объеме веществ нет. Но опять же, мы призываем вас создать комиссию совместно и удостовериться в этом. На демонтаж работ разрешения никакое не нужно, постановление кабинета министров номер 406, уже если необходимо, будет текст предоставлен для ознакомления. Что касается собственника, который в Донецке, Донецк это еще не приговор, да, к сожалению, вот имеем ту беду, которую имеем сегодня. Собственник не в Донецке находится, собственник находится в Краматорске, на подконтрольной Украине территории. Там его возраст ни о чем не говорит. Сегодня миллионеры, миллиардеры люди, 20 лет уже сегодня, потому что я же говорю, век нельзя смотреть в прошлое, говорить, что вот ему надо должно быть 80 лет этому человеку. Наоборот, сегодня молодежь, она, поверьте, такими семимильными шагами вперед, что нам за многими нюансами равняться молодежь. Вот, поэтому я вкратце, я прошу прощения, если где-то была скомкана моя речь, мы готовы допустить на территорию. Но еще раз хочу вас просто предостеречь о том, что мы не должны нарушать действующее законодательство. Мы стремимся в Европу, а в Европе я был
общался там с коллегами. В Европе такое законодательство, и органы власти так действуют, что если бы такой факт произошел где-нибудь, там, в каком-нибудь территориальном округе Европы, то мало того, что должностные лица уже бы не занимали свои должности, они бы уже сидели в тюрьме. Потому что это называется препятствование законной деятельности собственника, просто по распоряжению своему имуществу. Что касается дальнейшей судьбы завода, да, мы не видим его в этом виде, не видим, потому что я уже выше говорил, не буду повторяться, это бесперспективно. Если держать стены так, как они сегодня есть, то это неизбежно приведет к банкротству предприятия. Банкротство предприятия – это задолженность в бюджет, вот тогда действительно будет задолженность в бюджет, я вам обещаю. Задолженность в бюджет возникнет, задолженность по заработной плате и так далее и тому подобное. Предприятие, несмотря на то, что оно с 2012 года не работает, у него нет задолженности. Нравится вам это или не нравится, но у него нет сегодня задолженности. Мы говорим языком официальных документов. Но ресурс предприятия, он не безграничен. Предприятие несет убытки, содержа это имущество, но этот ресурс, он не безграничен. Если дальше блокировать и не давать реализовывать свои цели нам, то рано или поздно это предприятие просто обанкротится. Возникнет задолженность еще раз в бюджет, и кто-то будет за это отвечать. Тот, в результате незаконных действий, которого возникла эта задолженность, и как следствие банкротства предприятия, тогда оно точно исчезнет с лица земли, это предприятие. И появятся кредиторы за счет ликвидационной массы, а ликвидационную массу предприятия составят активы, недвижимость и все, что там находится. Нужно будет ее продавать и рассчитываться с теми кредиторами, которые появятся. И тогда в громаде точно ничего не останется. Поэтому это путь в никуда, поверьте мне. Есть инвестор, который готов инвестировать, вдохнуть новую жизнь, но уже не в этом виде. Нужно сейчас инвестировать денежные средства в те проекты, которые хотя бы помогут первое время на плаву продержаться, а в последующем уже и зарабатывать деньги. Такие проекты сегодня, вся Европа, кстати, этим живет, и в Украине уже этого много. Это возобновляемая солнечная энергия. Для того, чтобы реализовать этот проект, необходимо провести те работы, которые мешают и вот сегодня препятствуют проведению конкурса. Поэтому я призываю вас к благоразумию, и мы здесь для того, чтобы найти взаимовыгодное и приемлемое для всех решение. Мы готовы ответить. По порядку. Спочатку члени комісії, робочої групи, які є запитання, потім всі. Запитаю, чесно. Власники. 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 Таке питання. Чи ви зверталися до суду з заявою, з повідомленням про свої дії по демонтажу на заводі, якщо ви сочинили? Нет, в суд мы не обращались, поскольку для этого нет никакой необходимости и законных оснований. Мы можем это в суд написать, но суд просто это не примет во внимание. Это не имеет отношения к предмету рассматриваемого. Наш протокол, который обязательно вернется до суда, который поставит до суда, видимо, про их действия по демонтажу на следующий день. Пожалуйста. И я не возражаю насчет этого, делайте, это ваше право. Но суд просто эти сведения не примет во внимание и сочтет некомпетентными, поскольку они к рассмотрению данного дела не имеют никакого отношения. Я юрист просто, и поэтому имею некоторый опыт работы. Доброе решение суда. СТОП Атом Энергетика. Товариство замеженной ответственности Атом Энергетика. Власник фізичного судна. Шаловинська ОВЕНА. Ще запитання, будь ласка. Скажіть, будь ласка, на якій стадії зараз судовий процес? Було попереднє судове засідання. Зараз суд пішов в письмове провадження. Є така стадія судового процесу. Письмове провадження. І, кстати, справа розглядається головою суду. Не просто суддею, а головою суду розглядається. Ну, це краще, тому що ця особа... Ні, це краще для справ, тому що ця особа має великий досвід розгляду даних справ, і вона буде йти до Верховного суду України. Я думаю, не своїх суддів краще. Люба особа, ну, кожне лицо не захоче підтвердити своє рішення. Я знаю цю особу. Добре, запитання. У мене питання такого змісту, і прошу внести про те, що тут було сказано юристом.
цього підприємства, яке прийшло на ліквідацію. Тому прошу внести це в протокол, щоб був тиск на органи місцевої влади, щоб були кримінальні провадження і так далі. Я на сьогоднішній день є тут і Олександр Владиславович, і є Сергій, з якими ми спілкуємося, і орган місцевого самоврядування, не орган місцевого, це блокування. Я на це впливу не мав, не маю і мати не буду. Це раз. А то, що ви на орган місцевого самоврядування тиснете, як що буде кримінальне провадження, будь ласка, якщо у вас є. Зараз. Прошу внести. Що стосується того, що ви говорите, що у вас є всі документи, я вам скажу більше. Можливо, у вас вони є, в мене їх немає. І поправити відповідача, мається на увазі юриста, поправити, що в адміністративному окружному суді міста Чернівці справа знаходиться на вирішальній стадії. І хочу повідомити всіх членів комісії, що було декілька засідань. Це вже друге по окружному суду. Перше засідання по окружному суді, я не можу юридичні тонкощі навести, як там було. Цукровий комбінат Хрещатик був подав ще попередній. Попередні власники були подали позов на дії обласної податкової служби до окружних адміністративних судів, їм було відмовлено у позові і звернулися до суду апеляційного. І на сьогоднішній день, наскільки я знаю, можливо, фіскальна служба скаже, наскільки я знаю по моїх документах, які я витягую з реєстру, то наскільки я знаю, рішення в апеляційному суді ще немає, воно має бути, по-моєму, 9 квітня. По-першому. По-другому, позову, і по-другому позову рішення також ще немає, але це вже на завершальній стадії, не на початковій, на завершальній. Бо я був, я присутній, і біда в тому, що, ви розумієте, це щоб зрозуміли члени комісії, судова тяганина з цим проходить, ну ми судилися з цукровим комбінатом на протязі. Тепер окружний адміністративний суд, судиться з податковою на протязі декількох місяців. Але судове засідання, от на кожне судове засідання я запрошений третя особа, мало відбутися 5 судових засідань. Я був 2 рази, але всі 5 разів їхав. 3 рази у судове засідання не явився представник цукрового комбінату Хрещатик, і ще не знати, скільки це буде продовжуватися. Ще одне питання за предыдущих юристов, да, которые занимались. До того моменту, когда я взял этот процесс судебный, еще ни одного заседания не было. Поэтому на следующее, естественно, я делаю. Запитання з членів робочої групи. Шановні мешканці, будь ласка, запитання. А чому одразу починаєте деталу вбати, а не валити склади? Бусь, забирайте першу, бусь, а потім метал. Ну, это не совсем мой профильный вопрос, поэтому я вас слышал, и я донесу это пожелание. Ну, вот директор. Это может директора есть, ну, чем еще будет? Почему мы нанимали селищна громада, ну і Владимир Ярославович це підтвердит. Нас попросили в першу чергу, ну, одно із требувань это оставить, подождите, оставить склади. Было такое? Секундочку. Ми задаємо питання для того, щоб задачі, для того, щоб почути. Да. Даже на сегодняшнем разговоре бывший главный энергетик, механик завода сказал, не валите фермы, оставьте стены, забирайте свой металлом, вы, получается, противоречите друг другу. Ну, человек просит оставить склады, вы говорите, валите склады, а потом забирайте металлом. Нам сказали, есть складские помещения, есть... Шановный, я прошу, я не так сказал. Я сказал, что технологическая схема, я сказал так, основные фонды, які будівлі, вони... В хорошому стані, який невеличкий ремонт потребує. Допустим, технологічне обладнання, яке безпосередньо з чорного металу виготовлене, проходить корозія сама по собі, як би ти там не робив,
деяку можна демонтувати. От, а основні будівлі, вони ще побудовані господином Марком Фішером, вони ще в такому стані, що ще не один Марко Фішер сюди може прийти. І господа, які називають себе ігроками, от, отримали на час вільної України 192 завода, а на сьогоднішній день 44. От ігроки довели господарку до цього. І далі ігроки грають, ми ігроки, а ми хто тут? Ми теж. Ми прийшли ігроки, як на футбольне поле, прилетілися, поіграли і ушли. А ми ж тут живемо. На предыдущому, виходить, засіданні директор заводу озвучив. От ви говорите, там порізали 200 заводів і так далі. Этот металлом що, в банки соляться? У нас на сьогоднішній день дефіцит металолому в Україні. Ні, в Панамі, в Панамі, на Кіпрі, і що в деякої страни. Причому здесь Панама, Кіпр? Раду борги платити, а потім робити роботу. А програм уже юрист ответил, ну, нужно эти борги, ну, чтобы суд вынести. Надо таке питання. Якщо людина купляє підприємство, якщо це підприємство на цій землі стоїть, вони ж повинні були прийти сюди і дати знати, що вони купляють тут, а ті продають. Чому не дали знати, що вони продають? Невже у нас нема таких бізнесменів, щоб купили цей завод і зробили робочі місця? Щоб не йшли і не вирізали отут це все, і не руйнували це все. Тому що тут багато я теж працювала на цьому заводі, на мене трудова діяльність теж починалася з цього заводу. І я теж знаю, як там і що там, які там є місця, і що там можна зробити. Чому це не зробилося? Чому ніхто не дав до відома в селищну раду, що продається завод? Чому мають їхати з Донецька, з Луганська, з Східної України, як в нас тут на Західній Україні є, є такі, які б купили цей завод? І привели його в порядок, нехай він не буде цукровий завод. Можна перепрофілювати його. Тут багато чого у нас є такого, що ми могли б відкрити тут. Але це не заінтересовані вищі органи. Розумієте, нас кинули на поталу усім. Нас доїдають і загрібають тут. Чому так? Чому не звернути увагу, що їздить наш голова всюди, добивається? Нас не чують. Нас не чують. Він це не організовував. Ми саме організувалися. І якщо нас не почують, нехай буде, що ми юридично це неправильно робимо. Але якщо нас не почують і будуть робити так, як вони до цієї пори зараз робили, ми вам даємо гарантію, що ми вам даємо якого числа, ми перекриємо дорогу. Якщо ви тут нас не хочете почути, нас почують Київ і нас почують всюди. Розумієте, тому що нащо мені їздити, нащо нашим дітям їздити, лишати сім'ї. Нас виганяють з нашої землі за границю. Чому ми маємо їздити, Бог знати куди, заробляти? І ви зрозумієте, що ми робимо самі Україну пусткою. Ми робимо пусткою її, тому що наші діти виїжджають, їдучи діти і забирають своїх дітей. Подумайте, ми старші люди, звідки ми будемо брати пенсії? Якщо молодь це все виїде, не буде відходити у бюджет. В нас лишається це давно вимирання. Чому це таке питання не підноситься на вищих рівнях? Якщо продається підприємство, значить повинна знати громада, в першу очередь повинна знати, що це підприємство продається. Ніхто це нічого не абсолютно ні всім по барабану. У нас зараз вам не сподобається, я навіть більше скажу, що це депутати місцеві голосували в тому якому році, коли це відбувалося в тому році. Це ж було рішення, напевно. Рішення селищної ради не приймалося. Приватизація йшла через ваучі? Не йшла через фонд державного майна. Можна сказати?
разговор не предмет. Декілька слів, щоб ми повернулися назад трошечки в правовий. Ми піднімали з вами питання, дуже слушні. Вони потребують додаткового розгляду, і це глобальні питання ви вирішуєте. Ми зараз давайте повернемося до нашого цього точкового, чого ми приїхали, розібратися ці справи. Але я думаю, що потрібно і селищній громаді, самому керівництву селищної об'єднаної територіальної громади, і керівництву даного підприємства сідати за стіл переговорів і розмовляти. Тому що, як ми договорилися, якщо конкретно по першому питанню, є нараховані фіскальною службою певні суми податків, які сьогодні знаходяться на розгляді в суді, тільки суд поставить крапку. Ніхто з цих людей тут із громади, нічого. І ми так само, щоб ви вважали, що ця комісія і робоча група, яка сьогодні приїхала, ми не є якийсь каральний орган чи якийсь наглядовий орган, який має вам зараз тут вирішити поставити крапку. Ні, ми просто приїхали подивитися і вияснити цю ситуацію. Тільки суд може поставити крапку, чи дійсно стягнути з цього підприємства цей борг і перерахувати у селищну раду ті податки, які потрібно перерахувати. Потім говорили з вами декілька разів слово інвестиції. Так? Ви говорили про інвестиційну. При такому підході, який сьогодні демонструє Костержівська селищна об'єднана територіальна громада, ніякий інвестор сюди не зайде. Хлопці, дівчата, шановні, не робіть, як зазначено було, сьогодні треба перейти в рамки закону. Якщо є законом передбачена приватна власність і ті дії, які ви говорите, що ми будемо перешкоджати, не потрібно цього робити. Ви самі себе заставляєте, я вам чесно кажу, є сьогодні законом гарантовано право, навіть Конституцію, право приватної власності. Так, земля, на якій знаходиться цей об'єкт, це є земля, власність селищної громади. Але об'єкт такий є, підприємство, власність та, яка є, куплена сьогодні цим приватним власником. Як вона придбана, на яких підставах, теж можна звернутися до суду, як вони це купляли, чи правомірно, чи неправомірно, це тільки можуть оцінку дати суд. Ніхто із членів цієї робочої групи не може дати оцінку, чи правомірно, чи неправомірно. І звідки той власник, чи з Донецька, чи він з Краматорська, чи він з Чернівців, чи він з Сокирян, звідки він є, це так само є предметом розгляду нашим, і ніхто не має мешканців громади. Так, потрібно залучати інвесторів, але якщо з таким підходом ми будемо робити, перекривати, як ви погрожуєте, дороги, те, ніякий інвестор ні в Кострижівку, ні в Чернівецьку область не прийде. Потрібно домовлятися і розмовляти, знаходити спільну мову, я прошу, ви пробачення. Потрібно знаходити спільну мову. І те, що ви говорите, дійсно, так як говорить сьогодні представник, ми чуємо від підприємства, що вони пропонують чи планують залучити додаткового інвестора, який сьогодні може вкласти деякі інвестиції і зробити якесь інше перепрофілювання. Тому що, можливо, технологічно, я не є технологом чи вузькоспеціалістом в галузі переробки цукрового буряка. Але знову ж таки, якщо займалися вони конкретно тим виробництвом і переробкою цукрових буряків, потрібно подивитись по тих об'ємах, які сьогодні в навколишніх селах можуть вироблятися. Якщо є представники агропромислового розвитку, скільки в найближчих, чи можуть вони сировиною забезпечити. Це їх така комерційна діяльність, яку потрібно додатково вивчати. Сьогодні заставити їх ні громада, ані чиновник будь-який, ані посадовець не може, що так, шановні, ви підприємство купили, маєте виробляти те-то, те-то. Є сьогодні приватна власність, є сьогодні ринок, який диктують умови, чим можуть займатися будь-які підприємства. І господарська діяльність залежить виключно від власників, чим вони будуть займатися, чим вони хочуть займатися. Тому я би попросив всіх, щоб ми працювали в правовому полі, щоб ми, якщо говоримо якісь речі, то вони відповідали законодавству. Бо там ми можемо сьогодні говорити голосні слова, що ми перекриємо заставити треба підприємство, щоб воно займалося назад тим чи іншим виробництвом. Потрібно зайти назад в правове поле і розмовляти виключно за столом перемови. Якщо є якісь пропозиції даного товариства в рамках закону, що вони пропонують, чи додатково якісь залучити інвестиції для того, щоб відновити виробництво. Бо люди в першу чергу зацікавлені, щоб були якісь робочі місця. Так, було потужне підприємство, але можливо на майбутнє ви плануєте розширити, чи що ви плануєте взагалі зробити? Є якийсь у вас бізнес-план? Ви купили ці підприємства не просто так, щоб вирізати металобрухт і вивезти. Ви його придбували, напевно, є якась інвестиційна програма. Може, ви її розкажіть людям? Людям до нас подобаються і залюбки сприймуть. Дозвольте, я скажу. Віктор Аксентійович, я скажу вам такого. Я так зрозумів, що ви там володієте більшою інформацією, як, наприклад, громад. Ну, з ваших слів. Ви так натякаєте, будемо говорити, представникам
комбінату Хрещатик зараз, можливо, є інша привабливість і так далі, і тому подібне. Я так зрозумів, що ви знаєте більше. Це просто ваша вимога. Віктор Олександрович, мені тут дещо не зрозуміло такого порядку. Виходить, що хімією дихає. Одні борються за те, щоб не дихати хімією. Одні борються за те, щоб на селищі міського типу Костюжівка панував закон і законність. Другі тільки апелюють до закону про власність і називають себе гравцями на якихось там економічних там, картах, ринках, апелюють до Європи, а в той же час забувають наступні. Я хотів би задати одне єдине питання. А для чого купувався цей завод? Для чого ви купували цей завод? Для того, щоб його знищити і залишити людей з тими руїнами, то, що говорять тут представники і колишнього складу заводу, і теперішні ті люди, які сьогодні не хочуть дихати тією хімією. Тому що ви, хлопці, грайте, але не загравайте. Ви претендуєте тільки на те, що стоїть на землі. І якщо ви заберете з землі то, що стоїть на землі, ви вже ніхто, тому що земля в оренді. І тоді місцева громада має право любе робити землею. І я погоджуюся з Площанським за те, що коли прийшли нові, як ви себе називаєте, гравцями, то сідайте з місцевою владою, показуйте їм бізнес-план, що ви там думаєте робити. І тоді не було б цього ні вчорашнього, ні позавчорашнього, ні оцього нашого засідання комісії, де ми вас просили негайно прийняти, комісія по техногенній обстановці в нашому районі, де ми вас просили прийняти негайні міри для того, щоб зняти градус напруженості серед жителів цього селища міського типу. Але ви собі апелюєте, не знаю, до кого апелюєте. І вам до одного, до лампади, те, що сьогодні ми хочемо, щоб зайшов інвестор і на Буковину, і на Кострижівку, і на Застанщину. Але не треба сьогодні людей міряти по розміру гаманця, а міряти тільки свої кроки, свої діяння згідно закону, який є єдиний по всій нашій Україні. Сідаємо, розмовляємо, але біда вас, за вашого гонору, за вашого такого високого про себе дому, з нас цього не виходить. Я думаю, що при керівництві сьогоднішньої наради під головуванням Мирослава Дмитровича ми дійдемо до всіх тих точок, поставимо всі точки крапки над «і». Я думаю, що ми до цього дійдемо. Дякую. Можна, да? Будь ласка. Якщо я вас лично чим-то обидів, я прошу вас прощення. У мене такої мислі не було. Я не хотів ні в коїй мірі не принизити вашого достоинства, ні как-то вас тут ця громада, якщо ви один в одного просите пробачити. Тільки вам один висок, ви чуєте мене, будь ласка. Ви так давили законом, видно, що ви знаєте Конституцію України дуже гарно, ви морально такий тиск зробили на людей, на комісію, на всіх. Со сторони психології ви не праві. Ви дуже задавили морально, ви є не праві. І ще одне, якщо людина купляє завод чи любе підприємство і хоче щось з нього зробити, вона йде відкрито з документами і не боїться нічого. Чому до цієї пори ніхто не ознайомлений, що тут буде, як це буде, скільки буде відкрито чи не відкрито, нехай вони це все допомогли. Але якщо вони роблять відкрито, все по нормах закону, чому возять балони у лежачому положенні прикриті. Це все розумієте? Це проти закону. І я не розумію, куди дивиться поліція. А поліція дивилася. Якщо вони бачили, що балони в лежачому положенні, більше я не знаю, скільки там було. Але я бачила машину, яка була написана «Львівський хімзавод». Я підійшла і спиталася, де цей шофер від цієї машини. Він мені сказав, я кажу до нього, чому ви машину цю тримаєте в селі? Серед того, це не дай Бог, якась пішла реакція, це ці балони рвуться, пів села нашого нема. От як нам, яку нам мати довіру до них, яку нам довіру мати до них, як вони возять, розумієте, ті злодії, чому?
Умови ви боїтесь. Ну і ще таке питання. Ну візьміть людей, ну візьміть, покажіть, що ви робите в дійсності. Нема в нас людей таких, що обізнані, що ті в дійсності знаються і розуміються, як це все зробити. Чому ви не радитеся? Я розумію, я купила хату, ага, я собі що хочу, я в тій хаті роблю. Але є щось таке, що можна зустріти робити. Я просто вас дуже прошу, давайте будемо толерантними по відношенню до комісії, яку ми запросили. І я хотів би трошечки знизити градус, щоб не пішло зараз у нас якогось такого неконструктивного діалогу. Я би просив, я прошу і членів комісії до цього прислухатися, можливо, ситуацію зрозуміти. Зрозуміли ситуацію, і я би хотів вас, так як представників органу виконавчої влади, аби поставили себе на моє місце. Що би ви зробили? І яким чином мені зараз виходити і перед громадою? І що мені пояснювати людям? Тому я би просив, давайте ми спочатку дамо більше запитань, щоб нам давали члени комісії. А після того, давайте будемо поважати один одного. Я вам дякую. Члени комісії, я прошу до запитання. Якщо ні, то я зараз позначу 4 основні аспекти, які бачу на свою думку, але не поправити. Будь ласка, хотіли ще запитати. Ну, хотілося б почути вже в кінці кінців власників цього підприємства, які в них плани. Це можна усно звучити, не обов'язково показувати той бізнес-план, який вони засекречені. І скільки у нас появиться тут перспективи тих робочих місць, чи будуть якісь привабніші додаткові інвестиції. І це зміни градус взагалі. Якщо люди знають, що да, тут пройдуть реконструкцію і буде, допустим, 100 чи 50 робочих місць, то все припинить автоматично. Ну, во-первых, ми изначально не собирались демонтировать склади. Один склад, который у вас называется Кубинский. Потому что на сегодняшний момент до сих пор мы рассматриваем возможность установки элеватора. Вот. А то, что основное мы собирались ставить, это уже запланированная деятельность, это установка солнечных батарей. Скільки робочих місць передбачається при такому? 6 чоловік. Можна вивчити. Сонячні батареї на такій території, як я вже говорив, інвестиційно і рекреаційно особливо привабливі, де є всі інженерні вже комунікації, споруди, тому що її формували на цукровий завод, це і вода, і те, що Дністе рядом, технічна вода. Просто таку територію використовувати під сонячні батареї, ну, недоцільно. Ви ж самі сказали, є розвита інфраструктура і є рядом наша ж підстанція з свободними 5 мегаватами мінімум. От ви ж енергетику себе розумієте. Ви це прекрасно розумієте. Зачем нам тягнути в поле, ставити і непонятно чим займатися? Територія 20 гектарів цього заводу, а площадь надасть 20 мегават може витягнути сонця. Це підстанція все рівно мало. Але можна використовувати землю, допустимо, там ж на верху чи на тому ж бурякопунті було. Не тут, в центрі села. Ну, на сьогоднішній момент вже... Ми не маємо права питати, що... Скільки робочих місць стоїть в тому, що ви заблокували, ну, громада заблокувала підприємство, не дає осуществляти ніяку діяльність. На сьогоднішній 7-го числа ми повинні виплатити зарплати. За счет чего нам их выплачивать? Мы там собирались какие-то активы свои, допустим, реализовать, подпорки или еще чего-то. Ну, нет возможности. Мы не можем ни заехать даже в подъезд до своих легковых автомобилей на блокиру. Ну, частично. Грузовые автомобили, микроавтобусы, все заблокировано. Мы не можем даже подъехать. Даже пустые автомобили. Діалогу треба, тому що ніхто краще не приймає, ніж діалог у вирішенні будь-якого питання, так, в тому числі і проблемного.
Ми тут за стіл, можливо, за трошки гуще, де говорити з представниками, очільниками об'єднаних територіальних громад і випадки є, так що ця розмова має мати місце, має бути продовженою однозначно. Можна. Але діло в тому, вже один юрист обознає, що вони нікому нічого не видять. Яким може бути діалог? Во-первых, мы открыты, еще все документы предоставим, чтобы полная картина сформировалась. Это раз. Во-вторых, градус чуть повысился, я забыл, в принципе, с чего хотел начать, что мы открыты, все предоставим, плюс готова компания инвестировать какие-то денежные средства, которые вы сочтете необходимыми, в инфраструктуру социальную. То ли это детская площадка, то ли это места общественного пользования. Ну, в общем, вам виднее, что вам нужно здесь. Как бы, это нормально. Миллионы на квартиры, а детскую площадку поплавим. Если бы не перебивали, я бы как запланировал. Давайте все потрошки. Ще по чуть-чуть задасте і ми запитання. Зараз, секунду, задасте запитання. Задасте. Я би ще кажу, задасте запитання. Але я прошу, щоб ви зрозуміли ще одну річ. Нам треба ще зараз пропрацювати вимоги. По ті, які виставлені, так, і розібратися, в чому ми можемо. По-друге, я теж хочу, щоб ви розуміли, що члени комісії також люди, і когось там дитина з садочка в 6-й годині має бути забрана і тому подібне. Тобто ми з виступами і з перспективою бачення майбутнього, це добре, так, але чи є зараз це суть? Запитання, будь ласка. Я вже час. От мене казали за елеватори. Хочу тут позначати елеватор, так? На сьогоднішній день, які приїхали з Маріуполя оглядати тепловоз, які хочуть продати вже-вже, то для чого ці елеватори, як вони тепловоз вже приїхали з Маріуполя закупляти? Так ти бачив закладу, то ти пішов, нічого є? Що потім купити? Так, грошей нема. Хочу, от ти вас елеватори, для чого ці елеватори? З такого Маріуполя приїхали сьогодні оглядати тепловоз. Ну а де ці люди? В заводі були. Сьогодні заводили це. Інтересно, у вас така інформація є, а у нас ні. Сьогодні тепловоз заводили. Є в нас представники обласної ради, так? Адміністрації, так? У мене таке питання. Який передбачається розвиток нашого краю? Ну і нашого села одночасно, тому що у нас, так як казав юридична особа з Сукрозаводу, яка його протягнула в порядку, по телевізору нам кажуть, ми в африканських країнах вже десь, так? І в нас сплошна руйнація. У нас немає ніде роботи. Один завод американці кинули бомбу, добре, що русські ще сюди не дійшли. На другий завод теж кинули бомбу, автоколона не робить, від Гудівель нічого не робить. Люди їдуть за границю. Що, який розвиток? Як це? Ми на своїй землі маємо. Що ми маємо? Їхати в Німеччину чи куди? Ми хочемо жити на своїй землі. У нас діти, внуки. Що це ж Європа не є? Ну влада, якщо влада, ви розумієте що? І говориться про закон. Хто виконує закон? А самі депутати Верховної Ради говорять, що у нас в Україні закон не діє. Самі... Я не знаю, Володимир Ярославович, як, чому у нас як Володимир Ярославович тут проводив питання регіонального розвитку, але там, де проводив Юрій Васильович, я був присутній. І як обговорювали, що має бути в районі. Тут не був, там був. Але це знову ж не то питання, про яке ми зараз ведемо мову. Ну, це довге питання і є на нього відповіді. І є в тому числі і мапа, яка зроблена карта з тими об'єктами, які мають бути в області. Нема нафіг от тривівки на пінах. Ми знову йдемо ніколи. Значить, шановні члени робочої групи, на цей момент я бачу 4, якщо не 4, то додайте мені ще якісь основні позиції, які ми маємо говорити. Перша позиція – це борг. Наявність чи не наявність якого вирішується в судовому порядку.
Правильно? Простите, можно я понимаю, у нас еще. Мы готовы, если протокол будет расписаться в том, что если суд присудит, мы этот долг там оплатим, ну, в какой-то период времени. Ну, то есть мы не отказываемся от этого. Суд не отказываемся. Прошу это. Все, снимайте. А скидки процесс будет суд тут? Так вони вірять, що поїдуть і все, суд буде далі. Питання друге. Екологічне, серйозне екологічне питання, і я наскільки почув, що допуск до підприємства буде. Звісно. І працівники екологічної інспекції цілком можуть бути на підприємстві, ну, ви знаєте, візьмуть голову ОТГ, там, можливо, ще секретаря і так далі. Комісійне обстеження, ну, небезпека є, цю небезпеку треба виявити, якщо вона є, і далі з нею щось робити. Питання третє – земельне. Наскільки я розумію, комунальна земля, договір оренди вами підписаний в 2006 році, так, на 49 років, і це відносини одних і других. Розрив договору оренди, продовження, і так далі. І я не зрозумів, чому, бо тут у нас є запропонувати погасити це, зрозуміло, перезаключити договори на оренду. Я вам поясню. Якраз по тій причині, що цей договір у 2006 році. А грошова оцінка земельної ділянки зроблена в 2013. Ми не додаткову угоду. Ми складали договір, будемо казати, я не маю, можемо додаткову угоду, але я пропоную нормативної грошової. Там індексації хіба не робилося? Ну так робилося. Чому не робилось? Останні два роки робиться індексація, а ті робилися. Але тому треба це новий договір і повинен його зареєструвати. Уже один раз попередній власник у 2014 році Мирослав Дмитрович договір був складений новий з попереднім власником. А вони собі не забажали його зареєструвати. Ви самі вказали на небезпеку, яка очікує при перезаключенні договору. Я це знаю. Але нам трошки зараз простіше, бо в нас є тепер стійсна, тому не так вирішує. Ну, це ваші відносини, і ви розумієте, чому по договір оренди вкладений власний банк. Ще одне питання, яке не піднято, але є архіважливим, це, наскільки я розумію, очисні споруди. Так? Очисні споруди, по яких має бути те рішення, вони функціонують, правда? Вони функціонують, вони у нас на балансі, ми їх все держимо. І очисні, у вас є договор селищної ради на їх прийом. Ну, вже на протяжении 8 лет это не работает завод, все равно мы содержим его. Олександр Владислав, ніхто не вміє. Ми перше стали буквально дві неділі. А з попереднім без году неділі. Очисні споруди, ми надаємо водопостачання на основі усної домовленості. У нас було таке. На сьогоднішній день, де дивіться, як прекрасно становиться землю, оренду землі платити не треба. Хоча я не вимогую ваші. Тому що ми там окремо путем попросили, на основі, щоб розібратися в цій ситуації. Саме так, ми зараз стояли. І ви би спокійно працювали і вже би різали, і ми би до вас не мали такого впливу. Це в тому випадку, Мирослав Дмитрович, якщо дехто з посадових осіб правильно і до кінця виконував свої функціональні обов'язки. І це питання би не стояло зараз, і ви би прийшли вже би різали. І боргу би не було. Тому тут є свої нюанси, тому ми просили комісію, щоб це питання вивчили, але ви ж зараз самі кажете, боргу немає. Я прекрасно розумію. І ми прекрасно розуміємо.
Ви ж арбітражний суд навіть допустити програє. Ви після того подасте в апеляційний. В апеляційний ви будете являтися. Так, як ми являлися, ну, попередні. Не ви. Попередні, як ми являлися. Декілька разів. Це підтягнути серії. Два, три. А що робити? Тому тут є питання і без, в першу чергу, комісії, обласної адміністрації, міського депутату, у нас це питання взяти на контроль, тому що тут біда. І я ж скажу більше, на сьогоднішній день Верховної Ради, вже якщо брати в комплексі, бо тут буде ще один нюанс. Якщо у нас є зараз нюанс по цукрокомбінату Хрещатик, то у мене такий нюанс зараз виник. Багато в мене є питань. АТК, вірніше нашому, по нашій надії, по підприємству «Агротурсервіс». А там на сьогоднішній день, ви знаєте, ситуація не краща. Ситуація не краща, і там мільйони доходять. Я не тільки повірю. А чому така ситуація складається на протязі декількох років, я не знаю. Треба обговорювати про все, усі громадські. Ви знаєте, я, наприклад, цього не розумію, як це може визнати. Я поясню, чому. Є нормативна грошова оцінка, у вас надана Держгеокадастром чи Держгеокадастром? Є нормативна грошова. Ну, я, наприклад, не розумію. Я розумію, що суд може винести всі рішення. Любі. Фіскальна служба. Скажіть, на якому. Дивіться, справді була проведена позапланова перевірка по постанові слідчому по відкритому кримінальному провадженню. І було донараховано грошове податкове зобов'язання за рентну плати за землю за 2015, 16 і 8 місяців 17 року. Застосовані штрафні санкції, винесено податкове повідомлення рішення. Підприємство оскаржило його до ДФС, так як було сказано виразно. ДФС України, переглянувши матеріали перевірки і винесено податкове повідомлення рішення, частину суми скасувало. Вірніше, не частину, а скасувало донараховані зобов'язання за 2015 рік. Взагалі, повністю і в повній мірі. Було винесено відповідно нове податкове повідомлення рішення. Сума була вже зменшена на 1 200 000. На сьогодні підприємством цукрового заводу Хрещатик оскаржуються грошові зобов'язання, основний платіж і штрафна санкція в 3 700 000 основного платежу і наскільки мені 1 200 000 штрафних санкцій за 16 і 9 місяців 17 року. Справді, в рамках кримінального провадження була проведена ліцензійна експертиза документальна. І експертом було визначено неправомірність нарахувань 15-16 року. За 17 рік визнало правомірне нарахування. Тобто, за результатами цієї експертизи підприємство за 17 рік грошове зобов'язання заплатило в розмірі 1 700 000 до бюджету Потержівської сільської ради. На сьогоднішній день фактичного бору перед органами фіскальної служби немає, оскільки ті грошові зобов'язання, які знаходяться на оскарженні у суді, не є узгодженими і не мають статусу податкового боргу. Статусу податкового боргу вони набудуть в той день, коли буде рішення суду, яке набере законної сили. Тобто, мотивуючи словами голови сільської ради, що деякі посадові особи неправомірно видали довідку підприємству про відсутність заборгованості, трошки не несе того змісту законодавчого, тому що ми в першу чергу користуємося податковим кодексом і тими наказами, які, до речі, зареєстровані в Міністерстві юстиції, і виключно користуємося ним. В нас є всі ці сервіси електронні, тобто підприємство подає цю заяву на видачу довідки в електронному форматі і аналогічно отримує і довідку в цьому форматі. Але справа не в цьому. Справа в тому, що якщо система, хоча копійка є податкового боргу в системі, довідка зразу йде автоматично відмова. Але що я хочу ще зазначити?
що розгорілася оце вся ситуація навколо цієї довідки ще й через те. Хочу пояснити, чому. Коли підприємство були внесені зміни в державного реєстратора, наскільки я пам'ятаю, це було 18 березня. Довідка остання була видана підприємству 21 лютого попереднім власникам. Ця довідка має цільовий статус. Тобто підприємство в заяві вказує, куди ця довідка подається. В заяві було вказано, що ця довідка їм була необхідна для подачі до облдержадміністрації. Довідка видана ціленаправлено. Там є зазначено, куди вона подається в нашій довідці, в облдержадміністрації. Але ще я вам хочу зазначити, що ця довідка тільки має термін дії, вона має тільки 10 календарних днів. Тобто 2 березня це був останній календарний день, яким можна було користуватися цією довідкою. Тобто 18 березня ця довідка була юридично нечинна. І для перереєстрації підприємства державному реєстратору ця довідка не є потрібна. Тобто, якщо навіть нові власники звернуться до нас сьогодні, ми знову їм дамо довідку про відсутність боргу. Поки не буде рішення суду, це не буде податковим боргом. Якщо є запитання, я готова відповісти на запитання, але я хочу ще раз зазначити, що органи фіскальної служби працюють тільки виключно в законодавчому полі. Якщо хтось намагається, то ми абсолютно точно в ньому працюємо. За це люди несуть повну відповідальність. Скажіть, будь ласка, оця податкова перевірка, внаслідок якої були винесені поперки, про які ви зазначали, вона проводилась в рамках дослідження правовідносин між ними і Костроміжською сільською радою чи взагалі? Це була документальна позапланова перевірка. Це була повна документальна перевірка підприємства за період з 1 січня 2015 року по 31 серпня 2017 року. Перевірялися повністю всі податки, не тільки орендна плата за землю, але основні нарахування були зроблені по орендній платі за землю. Якщо в відсотковому співвідношенні в поперці суми прописані по Костроміжській сільській раді по оренді платі і по інших якихось платежах? Я вам скажу, це практично 100%, тому що там були якісь, я не пам'ятаю точну суму, тому що це було давно і проводилося не перевірка не моїм управлінням. Але там було незначні, чи 12 тисяч ПДВ, там не могло бути якихось донарахувань, тому що цукровий комбінат не працює з 2011 року. Тобто інші донарахування, чи податок на прибуток, чи податок на додану вартість, чи інші якісь платежі, ну, не могли бути донараховані, тому що підприємство не здійснює фінансово-господарської діяльності. І наразі воно є збитковим. Тобто збитки тягнуться з 2011 року. До нарахувань ні податку на прибуток, ні податку на додану вартість, ну, не може бути, тому що воно не здійснює діяльності. А землю використовує і є платником орендної плати. Я хотів запитати, чому вона? Добре, а податок на нерухоме майно нараховується залежно, працює підприємство чи не? Ні. Податок на нерухоме майно нараховується незалежно від того, чи здійснюють... Тоді в мене до вас слідуючи. Бо згідно державного реєстру на сьогоднішній день нерухомості є 55 тисяч квадратних метрів у цукровому заводу Хрещатик. Це дуже легко, ми тільки не маємо цього показу. І якщо її порівняти з тим, що комбінат будівельних матеріалів так само не працює, тож, так само... Платить, будемо говорити, 3% нормативної грошової оцінки, ви знаєте, за оренду земельної ділянки, теж не платить. Але комбінат будівельних матеріалів має, будемо казати, у 10 раз менше нерухомості. І якщо взяти, скільки нам поступило, я не буду казати за ті роки, я по пам'яті кажу. В цьому році комбінат будівельних матеріалів за нерухомість, по податку за нерухомість заплатив 7 тисяч. Хоча має менше десь 10 разів. А цукровий комбінат Хрещатик заплатив 3 тисячі. А чому так? Я можу вам відповісти на це питання. Я просто зараз не готова вам це сказати у сумарному еквіваленті, скільки, яка площа, тому що на рахому податку я не готова, скільки по орендній платі.
Але будівлі промисловості, які відповідають КВЕДу використання і якими користується цукровий комбінат Хрещатик, підпадають під пільгове оподаткування. Тобто ці будівлі промисловості звільняються від нарахування податком на нерухоме майно. Тільки ті приміщення, це в основному, наскільки, ну я так можу сказати, я ж не бачу перед собою перелік об'єктів нерухомості, вони повинні платити за прохідну, вони повинні платити за адмінбудинок, ті будівлі, які не відносяться до КВЕДу промислових підприємств. Всі інші будівлі, споруди, склади, виробничі цехи, вони звільняються від податку на нерухоме майно. Дякую. До речі, можна я ще скажу? Наразі товариством до 20 лютого подано декларацію про орендну плату за землю. Орендна плата нарахована в розмірі 3% і від нормативно-грошової оцінки, та яка визначена і надана їм витягом з Держгеокадастру. Тобто на сьогоднішній день ви не зазначили, що вони сплачують місячно 208 тисяч. 212. Так, тому що 4 тисячі йде по окремій статті і 208 тисяч йде... Ну, але ви їх не зазначуєте, ви ж кажете, що вони не сплачують орендну плату, вони вам сплачують. Це два останніх місяці, ми це обговорювали. Коли продали підприємство, ну, два місяці назад, два місяці платить, я тобі теж не розумію, як це. Як два місяці? Новими власниками придбано під товариство два місяці. Віктор Оксенкович, ви можете пояснити, хто будемо говорити, вони ж купили підприємство, яке пішло. Вони відповідальні за покупку до вас, скажімо, відповідальні, скажімо, скажіть. Відповідальні у повному обсязі. Повному обсязі. Ми так не так. На сьогоднішній день ми розуміємо всі нюанси, які є. Отак не вже так. Які нюанси? Саме важливі. Скажіть, будь ласка, зараз, ну, щоб всі розуміли, тим більше зважаючи на ваш лист, про внесення зміни до договору оренду, чи планується вами продовження орендних відносин з Крижинською сільською радою? Чи ви будете вживати дії спрямовані на розірвання договору? Ми не збираємося розставляти договору. Ми тут, це ж підприємство не мішок парковки, це серйозний комплекс, ми даємо собі повністю відповідальність, відповідальність вважати тих, хто у нас. Тому, звісно, вже мы здесь для того, чтобы найти взаимовыгоду для всех пути соприкосновения. Чтобы Драмада была довольна и чтобы мы не несли убытки. Вот мы два месяца просто платим бюджет 212 тысяч. Это максимальная ставка. А дальше, если будут перекрывать дороги, то мы станем просто банкротами. И просто наступит действительно руина. Вот что я хочу подметить. Чи плануєте ви, взагалі, таке питання вам розглядається про передачу на баланс селищної ради чи спорту? Селищна рада не заінтересована в цьому. Вони збираються там сучасними строями. Мы когда приехали, мы сразу поставили вопрос, что мы знаем, что очистные системы очень важны для громады. Мы не собираемся их ни демонтировать, ни ничего с ними делать, там, ни сейчас, ни в дальнейшем. Вот. Поэтому мы готовы рассматривать какие-то предложения и прийти к чему-то. Насчет очистных систем. Вы безоплатную передачу, у вас есть такие возможности или нет? Мы только за были. Потому что мы решили серьезно всякие расходы. Это для нас доп. Нагрузка. Если Рада заинтересована взять ее на себя, конечно, мы отдадим. Но я думаю, Рада просто в этом будет заинтересована. Поэтому мы не несем. Я бы хотел... Как мы ее выставим, если у нас нет договора? Я бы хотел поинформировать всех и жителей селища, чтобы они знали, ну, на сьогоднішній день очисні люди, які на території цукрокомбінату Хрещатик, вони досить енергозатратні, бо вони об'єднані, розумієте. Нам таких об'єднаних, щоб обслуговувати, воно нам виліться у велику копійку. Ми були, зробили
проєкту розроблення до нового року він пройшов. Будемо казати, на сьогоднішній день він також, Олексій Іванович, не пройшов. Ну, не пройшов, то не пройшов. Але чого не пройшов? Капітальне будівництво і зупинився капітальне. Да. Ні. Чого не пройшов? Продовжуйте далі. Давайте не будемо це зачіпати. Ну, я вам скажу слідуюче, очисні сполуки, чому не пройшов, я не знаю. Може, тут буде інша тема. Інша тема, що під секрет і що. Так, Володимир Ярославович, можна? Да, будь ласка. Я би одну хвилину ще можу сказати, тому що на початку нашої розмови вияснилося, що тут зібралися терористи, які не хочуть власника запускати в завод. Ні, це неправильно. Умови створилися тільки із-за незнання того, що тут має бути. От. Зараз я допустим вже скільки півтора чи дві години, ми вже накінець вияснили, що там, мабуть, що то буде. Буде. Ну що то буде, не хотіли би, я думаю, що може і час тут не займати, але пусть голова не знає. От пан з обласної ради, з адміністрації теж питав тільки що, а що ж ви тут думаєте робити? От. І ніхто не в'єднує. А народ різко знає, що робити, тому що відстояти свої інтереси. Так що ми не терористи. Народ у нас саме законопослушний і буде виконувати. Тільки я би хотів, щоб ви чітко проінформували для всіх, тому що всіх вам тяжко, голову ради, а голова ради в особі громади, він до кожного дійде, якщо до кожного потрібно, дійде і розкаже, пояснить. І не треба робити терористом голову, тому що абсолютно він ні при чому. Він не при чому, тому що він ще й відстоює своєї сторони порядок на території селища. Він каже, мені повинен бути порядок, а ви мені створюєте безпорядок. Ні, це не безпорядок, це організоване вияснення своїх життєвих питань від населення. А скажіть, наскільки вважається організованим, коли під'їжджає машина з кислородом, з якою офіційно заключений договор, і представники, ну, там, Сергієву Лук, підходять, зажигають, як в простонароді, коктейль Молотова, говорить, я зараз... Ви його бачили? Ну, подожди. Ви його бачили? Охрана бачила. Так, да, то просто була в бутилці вода, і не потрібно зрозуміти на дурну голову. Я ще скажу, Сергій, давайте будемо трошки, я до вас звертаюся. 28 березня ви отримали протокол номер 9 позачергового засідання районної комісії. Де є один із пунктів? Надати на розгляд, це заборонити будь-які роботи по демонтажу обладнання та металоконструкції товариства «Цукровий комбінат Хрещатик». Другий пункт. Надати на розгляд районної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій дозвільні документи на проведення планової діяльності підприємства, дужка, реконструкцію, ліквідацію. Далі доручити голові районної комісії звернутися до екологічної інспекції. Ну, там буде питання, чому вже пройшло не один день, а тут написано негайно. Тому що враховуючи ситуацію, яка склалася в стосунках між громадою і, я назву, технічними представниками власника, бо директор, який призначений для знищення підприємства, це є просто директор робочої групи, бригади, майстрів там якогось, не знаю кого. Я його не вважаю за директора, бо він не має повноважень. От. Чому ви не відповіли районній державній адміністрації? Не просто районній адміністрації, а комісії, яка однією з функцій є забезпечення екологічної безпеки жителів району. Чому таке відношення до влади виконавчої і відношення до тих, хто засідає спеціально, щоб розглянути оцю обстановку, яка складалася? Відповідьте, будь ласка. Вам важко на українській мові, я ще раз зачитаю. Я розумію, вам багато. Ви та як Леонід Ілліч Брежнєв, читав перший і останній, осередині він читав. Заборонити будь-які роботи по демонтажу обладнання та металоконструкції товариства «Цукровий комбінат Хрещатик». Друге, надати це вам. Бо керівництво товариства «Цукровий комбінат» спеціально виділено надати на розгляд районної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайної ситуації дозвільні документи на проведення планової діяльності підприємства, реконструкцію, ліквідацію.
для того, щоб ми ваші питання, так як казав Віктор Арсентійович, ми раді, що на Заставниччину приходять інвестори, які дадуть новий імпульс для розвитку нашої промисловості. Ми ваші є цьому союзники. І так далі. Ну, багато тексту давайте, ви теж юристи, тексту не менше говорите. Щодо надання дозвільних документів щодо ліквідації або проведення планової діяльності підприємства. Просто некоректно сформований цей пункт. Взагалі немає дозвільних документів. Підприємство не ліквідується. Воно не ліквідується. Так вам вже поставили в дужках реконструкції або там ліквідації. Реконструкції немає підприємства. Ліквідації підприємства немає. Які я повинен мати документи? Ви апелюєте до Європи. В Європі отримали документи. Які документи я повинен вам надати? Підкажіть мені, будь ласка, я їх надам. Які саме ви хочете бачити? Тому і народ сьогодні краще. Підприємство не ліквідується. Не реорганізується, ніяких дозвільних документів немає. Ви знаєте, що я при жінках не кажу, що я старий, я кажу, що я просто дорослий. Ви не путріть мені, як людині, яка дещо бачила в цьому житті, мозги, коли я кажу, хто, механік, коли знищуються основні фонди, то як то, що лишається, можна назвати підприємством. І яким підприємством, якого напрямку? Ну не подивимо з ребята. Може, там написано чітко, що документи планової діяльності. А то вже пояснюю. Документи планової дозвільні документи планової діяльності. Так. Немає таких взагалі дозвільних документів на планову діяльність, їх не існує. От нас випадку. Що говорить нам робити? Мене не хочуть слухати, я знову. Будь ласка, прокоментуйте. Які дозвільні документи повинен я надати? Я їм задам, ну ви там задоволені. У мене пане закінчується. Інвесторів не прийде в селище, не прийде заставник. Я вам просто маленька ремонт, я хочу відповісти. Ви знаєте, якщо громадою прийшов інвестор напряму і переговорив з громадою, це набагато швидше можна і скоріше буде приходити інвестор, якщо діалог буде між громадою і інвестором. Щоб не потрібно там адміністрації, обласної, району, ви розумієте. А тут виходить, що ми поставили таку законодавчу залежність, що ми ніколи від того не я не говорив, що не прийдуть. Вони навпаки робив послуг для того, щоб вони туди приходили. І до того розмовляли ми і говорили, що закруглий стіл сідаєте, а представники вашої компанії мають прийти до вас і розмовляти. До того, щоб залучити інвестиції. Та я сам зацікавлений, щоб Кострижинці були ці інвестиції. Ви в Чернівці до себе зайшли. Ви знаєте, Тернопільська область, Львівська, Івано-Франківська, там набагато простіше. І я вам скажу думку тих людей, які там живуть, в Чернівецьку область. Нас кажуть, що Чернівецька область – це саме більша корупція у нас. Да, це правда. У нас по закону неможливо нічого зробити. Ви подивіться, які громади там роблять і що роблять. Ви знаєте, мені стидно. З якого я села? Я їхала звідси з села, яке було промислове і розквітало. Я поїхала в село, де хати були під соломою. Зараз ви поїдьте туди і подивіться, що там. Там нема ні одного заводу, яке там село процвітає. Ви подивіться, який завод. Там рядом теж хотіли його знести, зрізати, не знаю, яка це його. Люди обступили, не дали. Він того року запрацював. Ми йдемо до круглого столу, чи ми вирішуємо? До круглого столу. Круглий стіл. І обговорюємо це питання. Обговорюємо. Я по всій Україні їжджу і так само бачу і в Чернівецькій області успішні ОТГ, і бачу, які мають на в'їзді в село смітник. І ті бачу. І ті бачу. Цей смітник можна і забрати, я вам скажу. А хто це? Робити переробку. Я його не приїжджу. Робити переробку, будь ласка. Але добре, що ви побачили. На місці. Це є великий ніхто. Але наші подачі ніхто нас не підтримує. Ніхто нас не підтримує. Можна переробку зробити цього сміття за пару років.
що ми залишимо дітям? Смітник і руїни. Руїни, в яких прийде Columbia Pictures знімати фільми на цих руїнах, а наші актори будуть наші жителі села. Вони будуть грати ролі боїв цих кіборгів, вони будуть аватарами, оце нам лише. Треба дивитися дітям, а ви можете всі тут добре відео зняти вас усіх, ви подивитесь нашим дітям в очі. Ви знищуєте наших дітей. І не одна дитина на тих руїнах загине, бо її так лишуть там. Ті руїни. І ті колодязі там будуть падати. Вже ртуть вони казали, що туди вже нову яму скидають. А ми де таємо? І ви починаєте тут дебати робити, ви приїхали зараз. Сіли і поїхали. А нам їхати, нам тут жити. Нам жити тут. Розумієте? Зачем эти провокации? Мы предлагаем создать группу, скажите, пожалуйста, мы такие предложения не согласны. Вы меня не хотите. Вы только что сказали, что вы можете. Вы только что сказали, что вы можете взять людей и завести в завод. Да. Вы можете это сделать? Можем взять. Вы знаете, у нас сейчас наш завод, это даже очень старый дедусь, который помирает. И мы все хотим пойти до мерця, поставить свечку. Ми хочемо переконатися, що нам лікарі, які приходять і кажуть, він не буде працювати, там треба він не потрібний. Дайте нам можливість подивитися на цього мерця, поставити свічку і сказати, та дійсно, він працювати ніколи в житті вже не буде. Ми в цьому переконуємо. Нам приходять за стіни, з-за ворот і кажуть, це руїна, там не буде нічого робити. Вам показує жінка, яка сказала, що відвоювали завод і через рік він запрацював. А можливо, там є потенціал, отут є спеціалісти, які подивляться на оті скарби, які лишилися, і вони скажуть, да, він буде працювати. А якщо вони нам скажуть, наші спеціалісти, ні, він не буде працювати, ми не будемо вам перегороджувати дорогу. Вопрос о реанімації заводу не стоїть сьогодні. Я вам говорю, вопрос о реанімації заводу сьогодні не стоїть. Ваш допустим послухати, ви так, не прийшли ні будувати, ні руйнувати. Не визначено. Ні, вони визначили міграційний проєкт по реалізації. Ми я хочу багато інформації. Я взяла вам під вікнами, от мене держать. Мені не хочеться, щоб тяжело общатися, коли тебе не слышать, коли тебе обвиняють. Дуже тяжело. Я вам не советую такої ситуації. Ви мене не слышите, не хотите. І ви нас не слышите. Я вас запрошую, бо... Висловлених вами вимог. І прошу членів робочої групи з'ясувати, які потрібно ще задати запитання чи отримати документи для того, щоб у кожній з вимог змогти сформулювати висновок. Перший стосується, у вас є вимоги? Є, там. Перше стосується визначення суми боргу. Так, визначення суми боргу ми обговорили, яким воно є. Зобов'язань визначена, так. Тобто її додатково визначати не потрібно. Ні, потрібно, тому що це станом на 1.9, на 1 вересня 17-го року. Ми не можемо говорити. Після рішення суду, коли вже буде рішення, набере законність, підприємство тоді зобов'язане, буде визнавати свої ці вже боргові вимоги, зобов'язане буде подати уточнюючу декларацію за 2018 рік і дорахувати різницю і заплатити ці зобов'язання і за 4 місяці 2017 року. І 3 місяці чого? 3 місяці цього вони задекларували. 2 заплатили, а місяць лишили. Ні, чекайте. Термін сплати за березень місяць наступає до 20 квітня. Тобто до 20 квітня підприємство має повне право погасити вам платіж по орендній платі. Цей термін ще не наступив. Тому він наступить, вони його заплатять. Якщо не заплатять, тоді це вже буде узгоджена сума податкового боргу. І тоді ми вже будемо вживати заходів щодо стягнення цієї суми боргу. Ця вимога перша, вона ідентична з третьою, де мова йде про оренду. Правильно?
вывести, которая никакого отношения к экологической безопасности не имеет, никакого оборудования много не имеет. Чтобы у нас не появился, Владимир Ярославович, к вам обращаюсь, чтобы у нас не появился налоговый долг со следующего месяца за оплату земельного долга. Это получается шантаж? Нет, это не шантаж, абсолютно. Я не в том... Але ж ми можемо прийняти, ухвалити рішення зараз, ми ж тут відбувалися і для цього, щоб ми могли вивезти оборудовання, яке не є стратегічним і ніяким образом не влияє на екологічну обстановку. Владимир Ярославович, я прошу понимания отнестись к этой просьбе лично вам. Мирослав Дмитриевич, пожалуйста, услышьте нас. Просто это замкнутый круг, это чемодан без ручки. И выбросить нельзя, и нести невозможно. Дивіться, як интересно получается. Тут усі ні при чому. Давай розберемося, бо я би хотів, щоб це було зафіксовано у протоколі. Як інтересно виходить. Цукровий комбінат Хрещатик був один. Цукровий комбінат розділився на два підприємства. Цукровий комбінат Хрещатик, Хрещатик Агро. Хрещатику Агро на території заставі Спокисунського району обробляв 7,5 тисяч гектарів землі. 7200. То, ну, було і обробляв. Тепер власник не помінявся, помінялися тільки корпоративні права. Так? Тепер Хрещатик Агро окремо, цукровий комбінат окремо. А власник? А то металлом буває. А що робити далі? А що робити далі? А через місяць зайдеш ще два власники, які розділяться за 4 місяці. Я відповідаю просто за свої обов'язки по оплаті земельного налогу. Я к вам обращаюсь, как к тому лицу. Нам тяжело сьогодні нести эту нагрузку, тяжело. Давалося підприємство Хрещатик Агро. Заботиться о том, чтобы бюджет не пострадал, чтобы не прошел там бюджет. Оборудование, оно уже в силу того, что оно не эксплуатировалось, не пострадало. А что вы не хотите комиссию создать? Нам необходимы эти ресурсы для того, чтобы оплачивать земельные люди добрые, вы здесь специалисты, мы же не сейчас пойдем. Так, все, это мешайте, поводят, я дальше. Я головуючий. Я прошу этот вопрос все-таки рассмотреть сейчас и принять по нему решение. Это судьбоносный вопрос для нас и для нашей возможности оплачивать. А для нас это и судьбоносный. Как раз це є, я одно питання перескочу, так, бо ми почали обговорювати восьме. Там, де мова йде, не розпочинати, де вона. Восьме у вас з переліку вимог. Розпочинати демонтаж. У мене то що. Ні, то є нова редакція, бо були після того, що ми прийшли ще в збори, ми хотіли вам передати. Там буде такого, буде. Бо то один пункт додався тут. Значить, в цьому питанні є на цей момент прохання від підприємства. Ми розуміємо цю ситуацію, де вони є певною мірою тими, хто виплачує заробітну платню, і є заручниками однієї ситуації. І є друга сторона, де дійсно треба подивитись, що, як і ви наголошуєте, що є обладнання, засоби, які є необхідними, а є, які вже, напевно, морально чи фізично застаріють. Тому, Володимир Ярославович, я не знаю, я думаю, що за цей діалог зараз маєте продовжити. Я не бачу ніякої, ну, скажімо, такої перестрої, щоб ті, хто працювали на підприємстві, щоб створили 3-5 людей і подружньо одруговували, що це дійсно клас. Вони знають, що ці люди фосфорити. Так, і дозволили це зробити. Так, за тими, хто знає, що там є. Так. З іншого боку, можна продовжувати далі блокування, але ви розумієте, що ну, воно кудись веде. Воно веде до якого моменту? До того моменту, що буде суд і буде сплата орендної плати, вона буде. Так,
шукали службу. Так це вже власники не буде. Я скажу більше, ми хотіли, ну, приїжджали люди, які в цьому бізнесі, ми предоставляли їм имущество, яке би їх могло заінтересувати для производственних целей, для їх комбінатів. Ніхто не заінтересувався взагалі нічим. Все, що там є, нікому не інтересно. Да, мы знаем, что это морально устарело. Это уже просто металлолом. Вот и вот сюда. А чем ты заинтересовался? А вы были в самом начале на этот курс. Просто повторять не хочу. Вы в самом начале были? Конечно. Мы это проговорили. Будут ввозы, будут и БТРы. Инвестиционный проект. Я же прикажу. Будет реализован инвестиционный проект. Просто мы проговаривали это в начале. БТР, скиньте на ушах уїхати, так само. Скажіть, нам потрібен розвиток, а не знищення. Не знищення, а розвиток. Абсолютно справедливо. Якщо б я був на вашому місці, я точно так же розсуждав. Точно так же. Но если бы ко мне пришел такой человек, который вот, пришел к вам и ответил так на мои вопросы, и такие дал гарантии, и предоставил всем право доступа на территорию, проверить от и до, предлагаю инвестировать денежные средства в места общего пользования. Да я рад был бы. Я бы такого человека бы... Ну это нескромно будет, да. А не всяческим образом его бы запугивал бы и пытался выжить отсюда. Нужно относиться по-другому. Вы видите врагов у нас. Мы не являемся врагами ни вашими, ни вашего прекрасного района, ни этой... прекрасной вообще компании. Мы только с хорошими, благими целями здесь. Вы этого не касаетесь. Я теж пришел в мотор. Тенеце мотор, який ти не спитав, чи працюючи, чи не працюючи, ти знаєш, скільки кілограм там міді. Мотори оцелевши, і половина із них. Ну чого, мотори, ті енергетики, ті мотори присушуються. А наших не пускають туди, бо у нас 64 робочі. Я з директором спілкувався, який казав після цього, ми знищуємо, які там точно не треба, другий для нас тут прийде. Які? Як ні одного разу. Це сказав твої слова. Чи ні один не хоче сказати? Григором. Ви кожен участок будемо здавати. Сам буде з тобою. Я прошу з пониманням прошу отнестись. Мы на все ваши просьбы, предложения и ультиматумы ответили положительно. Проверять? Проверяйте. Смотреть? Смотрите. Инвентаризировать? Инвентаризировать. Ну дайте нам возможность не умереть, от, ну скажем так, не уйти в банкротство. Потому что через 3 месяца предприятие стоит реальный банкрот. Мы не сможем платить податок. Ой, бьёшь, блин. Просим вам разрешить нам наше же имущество, которое вышло из строя и которое уже и морально, и технологически является устаревшим, разрешить его реализовать. И эти деньги мы направим в бюджет по уплате подарков. Кроме того, мы готовы в социальную сферу инвестировать денежные средства. На схеме там инвестируют. Я вас уговариваю, возьмите от нас деньги. Развитие инфраструктуры. Пожалуйста, скажите, что вам надо. Изложите в письменном виде. И разрешите нам реализовать план. Эти деньги вам вернутся. До 20-го квитя. До 20-го квитя. Вот я вам поверну. Вот точно. Перетворити металобрухт і по цих цьому обладнанні створити технічну комісію, яка може сказати, що цей мотор суши, не суши, він вже не буде більше працювати. Отой станок він не потрібний, або якесь інше обладнання. Є серед вас такі незаангажовані і знаючі люди, які б дали би технічну оцінку тому чи іншому обладнанню. Створюємо і пішли працювати. Чого ми довго будемо тут говорити? Володянський. Позвольте слово. Подождите. Питання не в тому. Подождите, дайте я скажу. Было бы более честно, ну потому что здесь ангажированы. Вот сейчас зайдут вот люди, которые 10 лет назад работали, ну минимум. И вот у них еще вот те взгляды на все происходящее, что газ, они, наверное, думают, до сих пор стоит намного дешевле, чем он есть. Вопрос в чем? Если приносите так же самое, незаангажированные представители других сахарных заводов, на которые вы ссылаетесь, отлично вы ссылаетесь на тот завод, который заработал. Пускай приходят и скажут, что из этого оборудования им интересно. Хоростью? А мы из Хоростского главного инженера приглашали. Он даже нам не перезвонил после этого.
Он просто приехал, главный инженер Хоростского завода. Он ходил, мы ему 2 часа показывали оборудование. Ну послушайте, не перебивайте. 2 часа показывали оборудование. Он нам так все красиво рассказывал, что завод запустили. Думаем, перезвонит первый, кто приедет покупать. Он нам даже не перезвонил, ему не интересно. Приехали представители Радеха Сахара. Приехали там с бара, с Черкова. Так может они цело загнули, там мама дорогая что-то? Цена яка була? Пустотно чи нету? Ну, Хрещатик Агро купили представники Радеховського заводу. Ну, ми ж це знаємо. Радеховський сахзавод є власниками Хоростківського заводу. Чи п'яти заводу? А чому у нас нічого не купає? Бо ціна космічна. Два заводи Радеховського роботи не буде. Мафія безсмертна. Я прошу ухвалити рішення і дозволити нам план реалізувати. З метою повернення цих коштів до бюджету. До 20 квітня гроші ви отримаєте. Я, наприклад, бачу, оскільки ще Юрець виступав, каже, буде рішення з матеріалом. Ти мені зараз, Петро, прийшов і розказує, що вони поріжуть. Буде плати, каже. А не і другий варіант. Відзивайте позов з окружного адміністративного суду. Треба чекати. Закриваємо питання по адміністративному суді, то де про щось можна говорити. А на сьогоднішній день про що можна говорити, як ви чекаєте на рішення суду і хочете вивозити руку? Подождіть, ми ж не всю можливість валоризації набиратися. У нас є мінімум 2 склади, які теж денег стоїть. ООО відповідає своїм імуществом, якщо йому начислять адміністративний суд. Все, я зрозумів. Можно вам просто пример, буквально пример, насчет того, что вы отозвайтесь. Во-первых, мы это прописку не подавали. Во-вторых, мы не подавали этот иск. Этот иск, эти правоотношения сложились до того момента, пока мы пришли. Представьте просто такую ситуацию, просто ситуацию жизненную, без суда. Вы купили квартиру. За ту квартиру у предыдущего собственника есть долг по электроэнергии, он жив. А может этого долга и нет, вы не знаете. И вам говорят, нет, ты все равно плати за него долг, который может есть, а может его и нет. Так почему мы должны...